Наше майбутнє осиротіло. В Україні 69 тисяч дітей-сиріт і дітей, позбавлених батьківського піклування. Росія відібрала в маленьких українців право на щасливе дитинство. До тих пір, поки ми не розберемося з тим, що сталося з батьками, ця дитина ніколи не вийде на усиновлення. Хоча охочих подарувати родинне тепло безліч. Чужих дітей не буває. Та чи є для опікунства відкритий шлях? Побачила чат-бот «Дитина не сама». Я зареєструвалася. Знайомтесь, це Дарина Брикайло. Її фронт – батьківський. Соло-мама трьох прекрасних дітей. Стефанії 13, Марті 11, Маркіяну 9. А хотіла 10 ще з маличку. Коли почала їх народжувати, я зрозуміла, що ні, мабуть, на 5 треба зупинитися. Але у 2016 році мені поставили діагноз рак молочної залози. Після того я, в принципі, не можу мати біологічних дітей. З того періоду я почала думати про усиновлення. І зараз найкращий для цього час, додає Дарина. Маркіян маму підтримує. Майже. Ну, я не дуже хотів, тому що мені 3 дитини нормально, але, ну, якщо вже одна, то нормально. А донечки одноголосно за. Дуже хочу, щоб мама була маленька дитина, я згодна. Зараз такі страшні часи, тому дитині треба якась підтримка зараз. За час війни в Україні залишилось без батьківського піклування понад 2000 дітей, і їхня кількість зростає щодня. Батьки їх загинули або перебувають у полоні чи зникли безвісти. І поки держава не з'ясує, що саме з ними сталося, дітей не всиновити. Та й взагалі сама процедура всиновлення з початком повномасштабної війни стала неможливою. В міжнародній практиці прийнято так, що під час війни усиновлення не здійснюється загалом. В законі ж не відбулося зупинення процедури. Життя зупинило, війна зупинила. Чимало дітей евакуювали за кордон, багатьох у безпечніші області України. Призупинення роботи служб і відомств, закриті реєстри для отримання довідок, окупація частини територій – все це унеможливило проходження таїнства усиновлення. Скажете, чому б не спростити? Я завжди задаю абсолютно щире запитання. Скажіть, будь ласка, від чого відмовляємося? Від довідки про стан здоров'я. Чи можемо ми відмовимося від довідки нарколога? Та Україна все ж намагається відновити процес усиновлення, бо немає такої сили, яка стримає бажання українців подарувати малечі родинне тепло. І це вже можна зробити на безпечних територіях. Процедура усиновлення продовжена. Ну, фактично, десь від травня місяця вже понад 150 усиновлень було проведено в воєнний час національного усиновителя. Міждержавне усиновлення наразі не проводиться. Тобто лише громадянами України, українських дітей, які перебувають на її неокупованих теренах. А подати первинну заявку на усиновлення можна в Дії у розділі «Послуги». Без очного відвідування місця помешкання батьків і без відповідно зустрічі батьків з дитиною і служби у справах дітей. Усиновлення неможливе, і контакти з дитиною – найважливіша частина цього таїнства. Glory to Ukraine. To heroes glory. Ці три парубки – одногрупники, яких війна змусила стати братами. Пані Ірина, мати одного, вмить стала багатодітною. Жінка прихистила 2 хлопців. Моя дитина навчається у військовому ліцеї. Під час активної фази в лютому місяці дітей об'явили в евакуацію. Я приїхала забирати свою дитину та заразом забрала ще одну дитину, чиї батьки знаходилися в Луганській області в місті Лисичанськ. Перебуваючи вже на заході нашої України, до нас приєдналася ще одна дитина. Із Київщини. Обоє юнаків мають рідних, однак ті поки не в змозі про дітей попіклуватися. Зв'язку з мамою одного з хлопців немає. Батьки другого хлопця – військовослужбовця. Мама – військовий медик, батько – військовий. Ірина віднесла документи до служби у справах дітей і стала законним опікуном підлітків на час воєнного стану. Психологи радять опікунам бути з дітьми справжніми та щирими. Головне, що не приховувати правду і не зволікати. Варто залишити в силі звичайний розпорядок дня. Тобто намагайтеся дотримуватися сталого режиму і виділяти час на такі прості речі, як прибирання, домашні якісь завдання, фізичні вправи або ігри.
Якщо ви хочете, можете тимчасово прихистити дитину, яка залишилася без батьківської опіки. Для цього необхідно зареєструватися у телеграм-боті «Дитина не сама». Заповнити коротеньку анкету, вказати особисті дані, а потім пройти спеціальне навчання. Програму розробила держава за підтримки ЮНІСЕФ ще на початку березня, і заявки залишили вже більше 20 тисяч українців. Проте повністю весь курс навчання пройшло понад 600 людей. І ось ці люди вже зараз почали активно висловлювати бажання взяти дитину в родину. І цим правом вже частина людей скористалася. За офіційними даними, у нас таких 15 випадків. Але пріоритетне право стати опікунами мають близькі родичі. Віднедавна до них відносяться і хрещені батьки. Саме про це історія нашого останнього героя. Він у свої 18 не планував ставати опікуном. Та маму хлопця на його очах убив російський снаряд. Тепер В'ячеслав найстарший у сім'ї. Знаєте, на душі трошки легше. Легше тому що кожен вечір я просто з мамою спілкуюсь. Я розказую, як пройшов наш день. Дякую їй за те, що вона нас так виховала. Молюсь за маму. Потім молюсь Богу. Весь побут, їжа, навчання, дозвілля менших братика і сестричок – усе на ньому. І він ні за що в світі нікому не віддасть Ніколь, Тимура і Олівію. Я хочу, щоб сім'я в нашій залишилась. І в майбутньому, які в кого не було проблеми, щоб ми всі разом зібралися і один одному допомогли. На питання, чого найбільше прагне, В'ячеслав відповідає – перемоги. А ще… Коли закінчиться війна, я зможу нормально поховати маму. І успіх. У нас буде в нашій сім'ї успіх. Це 100%. Я завжди кажу, немає часу опускати руку. Ярина Марків, Христина Гашенко, Юрій Голубінка, Валентин Беліч, подробиць, телеканал «Інтер» для марафону «Єдиних новин».